У Миколаєві волонтери громадського руху «Правовий захист та безпека України», заснованого 2 роки тому у Краматорську, передали військовим КАМАЗ. Вантажівку для військової частини 36-ї окремої бригади морської піхоти волонтери купили на зібрані ними гроші. Детальніше розкажуть мої колеги. Вартість КАМАЗу – близько 7 тисяч доларів. Його придбали на Миколаївщині. Стан авто ідеальний, як для 90-го року випуску, говорить голова громадської організації «Правовий захист та безпека України» Юрій Микуляк. Я просто сам ветеран цього батальйону. Я ветеран цього батальйону. Починав зі строкової служби в Криму. Тож для мене це рідний батальйон. Я намагаюся допомагати товаришам по максимуму. Цей автомобіль ми купили за гроші як свої, так і бізнесменів, підприємців, небайдужих людей, які допомагали нам збирати гроші купити цей КАМАЗ для 36-ї бригади. В них був такий період, коли багато техніки було пошкоджено на передовій. Труднощі також у тому, що техніки бракує. Тому ми вирішили зробити їм подарунок. Громадську організацію «Правовий захист та безпека України» створили в 2017 році в Краматорську. Цьогоріч осередок волонтерів створили і в Миколаївській області. Про допомогу 36-й бригаді говорить заступник командира батальйону з озброєння Олександр Понятов. Допомогли нам 2 автобуси для перевезення особового складу, відновлені техніки різних марок і також матеріальними засобами допомагають. Даний автомобіль буде переданий в один з підрозділів забезпечення батальйонів для використання заходів з підвезення боєприпасів та військово-технічного майна. Як тут в пункті постійної дислокації, так в районі виконання бойового завдання. Попереду оформлення документації задля присвоєння військових номерних знаків. КАМАЗ зніматимуть з обліку МРЕО та ставитимуть на облік в Збройних силах України. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.